Випив зайвого і сів за кермо. На одному із блокпостів зупинили автомобіль «Опель». Під час спілкування із керманичем патрульні помітили дивну поведінку, тож вирішили перевірити стан алкогольного сп'яніння. Результат – 1,54 проміли, що у 7 разів перевищує допустиму норму. На порушника склали адміністративний матеріал. Подальше рішення – за судом. До слова, саме через нетверезих водіїв на Волині за січень-квітень цього року сталося 22 ДТП.